Неділя, 29 грудня на календарі, на студійному годиннику 16:34. Тож громадське інтерактивне телебачення розпочинає свій вечірній ефірний марафон. Мене звуть Володимир Оса. Шановні телеглядачі, сьогодні протягом усього вечора для вас в цій студії працюватиму я. Також сьогодні у нас заплановані надзвичайно цікаві гості. Власне, ви знаєте, я не хочу такий вступний спіч робити занадто довгий, а скажу коротко, що сьогодні в нас надзвичайно відома, талановита людина на зв'язку. Не побоюся цього слова, лучанин. Хоча доля цієї людини пов'язана з багатьма місцями і не лише Україною. З нами на зв'язку Дмитро Лазаревич Гершензон, український музикант, співак, композитор, аранжувальник, заслужений артист України. Здравствуйте! Вітаю вас всіх з наступаючими і з прийдешніми святами. Дякую. Також вас вітаю. Ви знаєте, Дмитро Лазаревич, якраз цей рік, який минає в нас, він доволі специфічний. Ми раніше мали два нових роки. Новий рік і старий новий рік. Да? От, старий новий рік, це, як то я казав вчора, коли ми співаємо сумні веселі пісні, їмо свіжий просрочений салат олів'є. Ну, цього року у нас тепер ще два Різдва. Уже було одне 25-го в Україні, от ще от 6-го числа ще одне у нас планується. Тому я одразу вас, як лучанина, хочу привітати з Різдвом, з наступаючими новорічними святами. Ну, в Ізраїлі зараз ще триває, наскільки я пам'ятаю, до вечора понеділка Ханука. Тож і з Ханукою у вас. В Ізраїлі 1 вересня, ну приблизно 1 вересня святкують Новий рік. Так. Тому у нас є можливість багато всяких всіляких свят святкувати, і ізраїльських, і українських. Хоча ми, чесно кажучи, більше любимо українські свята і з задоволенням їх святкуємо. А просто зараз я розумію, що зараз в Україні такий переломний момент. Люди точно не можуть оприділитись, хто яке свято святкує. Мені здається, для того, щоб все ж таки було порозуміння між людьми, мають люди святкувати всі свята, які їм до вподоби. Якщо не до вподоби, тихенько сиди собі, дивись у віконце і кайфуй, дивись там телевізор, не дай Боже. А так, мені здається, ніякої різниці немає, що хто святкує, і головне не наполягати на чомусь своєму. Люди мають жити в мирі. Я тепер знаходжусь, я не знаю, чим тимчасово, чи може вже назавжди в Ізраїлі. Я розумію, що таке мир і що таке війна саме тут, коли це, в принципі, воно ходить поруч все. Тому краще мир. Безумовно. Дмитро Лазаревич, дозвольте запитати, все ж таки, ви людина творча. Свого часу вам довелося працювати в багатьох колективах. Ну, звичайно, для лучан це дует «Світязь» в першу чергу. Мені здається, знову ж таки, наголошуюсь, здається, що ви так знаєте, ви гарно сказали, що святкувати необхідно усі свята. Просто маю багато знайомих, які займаються в сфері івент, різні агенції, ведучі, музиканти, знову ж таки. І багато з них кажуть мені, слухай, ну, вже цей Новий рік, уже, ти знаєш, напевно, святкувати не буду. Оці свята постійні, мені вже набридло. Ви ж все-таки з таким, знаєте, запалом. Ще свята вам не набридли, враховуючи вашу професію, вашу спеціальність, вашу роботу? Ну, справа в тому, що я за стільки років, скільки я знаходжусь дійсно в своїй професії, я навчився розділяти свята, які стосуються свята там в родині, вдома. Хоча, на жаль, або на щастя, все життя не було такої можливості. Але свята, які ми влаштовуємо для людей, це зовсім інше. Це пов'язано з професією. Людина, яка працює
наприклад, в великому супермаркеті, вона має відрізняти, що таке ковбаска, яку вона бачить кожен день, і який, напевно, на яку вже важко дивитись. І зовсім інша ковбаска вдома, коли ти собі сідаєш в родині під полтішок. І, ну, різні речі, свято вдома і свято десь. У нас, я вам скажу чесно, завжди була проблема, в нашому, мається на увазі, в колективі, в дуеті «Світязь». Анатолій Васильович, він завжди, він любив працювати на Новий рік, і він казав, ну яка тобі різниця, ну давай зустрінемо Новий рік вдома в родині 2 січня, наприклад. А для мене, я настільки втомився, чесно кажучи, від того, я хотів завжди і завжди вдома. І у нас навіть був один такий випадок, напевно, ще років 10 назад, коли нам з Донецька перезвонили і сказали, що хочуть, щоб ми провели в новорічну ніч там дійство, бо Гайдана була, ще хтось з наших було, я не пам'ятаю. Мені перезвонили. І я для того, щоб просто вони відстали, я їм таку суму зрядив. Мені аж просто навіть було незручно її вимовляти вслух. І після того, як вони, я сказав цю суму, оцей мужчина, який дзвонив, каже, то вам зараз привезти чи вже на місці ви? Я зрозумів, що в мене нічого не вийде, і нам все ж таки прийшлось їхати в Донецьк. Був там такий досить такий потужна ніч новорічна. Я вам кажу чесно, як правило, артисти після такої роботи десь день відсипаються. Я настільки хотів додому, що ми навіть не дочекались ніякого сну. От ми закінчили десь в 5:30 ранку, і в 6 ми сіли. Я був тоді за кермом. Ми так деколи мінялись. І уявляєте собі, після такої ночі я поїхав додому. Тому це для чого розповідаю? Для того, щоб було зрозуміло, що все ж таки для мене в родині свято більш головне, ніж бажання заробити якусь копійку саме в цю новорічну ніч. Всі артисти знають, що ця ніч зовсім інша порівняно з іншими виступами по гонорарах. Але все ж таки для мене важливіше. Але, на жаль, я приїхав в Ізраїль, і в мене так само тут не виходить. От знову новорічну ніч я маю дарувати людям радість і щастя. От так. Дмитро Лазарович, ви знаєте, є така у нас традиція. Все-таки я от дотримуюсь і багато. Взагалі, от ми, українці, так от ми скроєні, зроблені, що Новий рік – це родинне свято. Все-таки, коли ходять в новорічну ніч кудись в гості, оце один до от, ну, не прийнято. У нас так було з давніх давен, це вже така якась нове віяння, нове старе віяння, правильніше так. Як у вас в родині все-таки, як ваша дружина, як ваші діти, Яна, Володя, сприймали, коли тато відсутній на святах, на таких великих родинних святах, що тато працює, тато заробляє гроші, заробляє копійку для сім'ї, для родини. А як вони, не підходили, не було таке, що дружина казала, так, все, хватить, давай, пріоритет у нас, сім'я, будь дома, а вже гроші потім можна буде заробити. Не було такого? У нас взагалі будь-які розмови з приводу моєї роботи відсутні були завжди. Тому що, ну, як в анекдоті, попала не чирікай, да? Тобто моя дружина знала, куди вона вступає, і вона розуміла, що так воно і буде. І були діти малі, вони в 3 там зустрічали, там, чи мама дружини приїжджала, чи якось так. Ну, не було ніяких проблем ніколи, тому що вони розуміли, тут навіть не в грошах справа. Вони розуміли, що це, ну, батька, на жаль, іншої професії немає. І що говорити, коли безперспективняк,
Вони розуміють, що батько, якщо вирішив поїхати на роботу, значить він і, ну, і в кінці, врешті-решт, я ж не просто сам сидів десь в якомусь там залі і сам для себе співав. Це ж пов'язано з людьми, які замовляли там, чи чекали, чи там хтось не чекав, ну, немає різниці. Головне, що це була робота, до якої я звик все життя. І не знаю, як дітям і дружині, але мені і з дружиною, і з дітьми повезло, так що все нормально. Ти супер вичаслива людина. Дмитро Лазарович, в 2013 році, ще коли ви жили в Києві, ви дали інтерв'ю одному з наших місцевих інтернет-видань. І тоді журналіст у вас поцікавився, що ваша донька вже раніше виїхала в Ізраїль, Яна. Чи не плануєте виїхати? Ви казали, що вже фактично тоді ви, ну, ще не сиділи, як кажуть, на чемоданах, але ви сказали, що от дружина вже хоче туди переїхати, сину якби поки що байдуже. Ось, власне, коли ви переїхали в Ізраїль, ви, от відверто скажіть, вам самим конкретно, вам хотілося туди? А мені і зараз не хочеться. Справа в тому, що так сталося, ми взагалі-то поїхали в гості до на день народження моєї сестри. Ми, до речі, її вчора вітали, а тоді це двоюрідна сестра. І ми приїхали, і тоді було 60 років. І ми їй позвонили вчора, привітали і сказали, що щоб ти собі зрозуміла, поки ми звідти не поїдемо, тобі так і буде залишатись 60 років завжди. Що стосується, я до сих пір, мені якби тут не подобається, не то, що не подобається, ну це не моє. Дружині більше подобається, тому що тут діти. І в принципі ми і за того, щоб малий тут міг отримати освіту музичну, хоча він в принципі і там, і непогано отримав, все ж таки інститут Глієра в Україні, це досить потужна, потужний інститут. Але все ж таки тут є, він називається РИМОН, це філіал американського Берклі, це відомий такий заклад, і там, де викладають, ну, будемо так казати, намбивані всі. Найперші музиканти, які всі музиканти джазові, джаз-рокові, які знають, вони там викладають. От в Ізраїлі є філіал цього закладу. І от він з першого разу поступив туди і вже встиг закінчити, і навіть його прослуховували з того американського Берклі, і там дуже висока оплата, і навіть вони дали йому якісь там свої пільги, але все ж таки він поки що хоче працювати, хоче напрацьовувати, слава Богу, він заробляє тут свою трудову копійку саме по музиці, і частенько виїжджає в круїзи американські, по Америці вони там ходять. І от дасть Бог знов поїде. Він вирішив поки що далі не вчитись. Але я просто кажу, що оце головна, так би мовити, причина, чому би ми тут залишились. Я до сих пір відчуваю, що я якби тимчасово тут. Не знаю, як воно вийде. Ну, в принципі, по великому рахунку, я вже ж знаходжусь не в дуже піонерському віці для того, щоб строїти якісь там, будувати собі плани стосовно там сценічної роботи. Мені вистачає в студійну, я практично майже всю студію, що в мене було, я майже всю перевіз сюди, завдяки моїм друзям. Я собі тут потрошки, будемо так казати, підпрацьовую, продовжую головне це. Продовжую з Україною працювати, з нашими виконавцями, з якими я працював і раніше. І тому, ні, я в 13-му році, я ясна річ, що я собі планував, чесно кажучи, я планував, в принципі, як
всі, будемо так казати, нормальні люди єврейської національності, вони собі планують, що потім колись на пенсію, це, до речі, велика помилка, тому що тут пенсію треба заробити, просто так тут ніхто нічого нікому не дає, а ті всякі, забув це слово, всякі такі пособія по старості, ті, що отримують, це просто жахливі копійки, і я не знаю, як людина може за це прожити. Але я собі планував, що колись буде пенсійний вік, так мовити, людина не може бути на сцені так само, як і в спорті. Смішно, я дивлюся так на деяких артистів, ясно, що без прізвищ, але моїх колег, я так дивлюсь, якщо вони, наприклад, за собою не слідкують, і я так дивлюсь на сцені, ну трошки смішно, вони коли, це ж не американські актори, які продовжують і в 60, і 70 років відвідувати спортивні зали і слідкувати за собою, трошки смішно, і не хочеться цього. І тому я собі планував, думаю, буде пенсійний вік, ясна річ, що я собі поїду. Але просто я не думав, що це воно так скоро буде, будемо так казати. Ага. Ну, будемо вважати, що я вже майже на пенсії, так що все нормально. Скажіть, будь ласка, а от, власне, кажуть, що, ну, знаєте, в принципі, комусь може здаватися, що от виїхав в Ізраїль. Ми можемо навіть говорити не лише за Ізраїль, будь-яку країну, за кордон. Да? Це така голубая мечта розового дитинства, даруйте за русизм, да? От за кордон кудись, там же ж так класно, так класно. І потім люди, які повертаються, хтось лишається там, когось це затягує як болото. А хто ж навпаки не витримує, через кілька років повертається назад і категорично каже: ні, я туди більше ніколи в житті не повернуся. Те, що говорять люди, це одне. Відчути на своїй, як кажуть, шкурі, це абсолютно інше. Власне, Ізраїль, продвинута країна. Ну, не будемо там, давайте, сьогодні не будемо говорити про політику, про ситуацію політичну в самому Ізраїлі, але що, власне, вам говорить з «ні», ну от не хочу я бути в Ізраїлі? Що саме? Тільки моя професія. Я все ж таки, я розпочинав, я не беру молоді роки взагалі, там весілля, танці, ресторани. Я маю на увазі, от я почав працювати на сцені, на професійній сцені, мається на увазі по філармонії. Я почав працювати з 1977 року, от собі уявіть. І все ж таки я за весь цей, от за той весь період, я тільки рік працював в Севастополі. Не рік. Один раз я працював в Севастополі, в Севастопольській філармонії. Це не можна її назвати, що воно майже не було пов'язано з українською культурою, я так просто поясняю. І я працював в Іваново. Але це просто була база, тому що я в той час працював з Миколою Гнатюком. І все ж таки, я вважаю, що це ж, ну, якась частка була віддана українській культурі. А так, в основному, я вже все життя займався українською музикою, будемо так казати. І потім, коли я займався вже безпосередньо аранжуванням для «Зірок» і «Не дуже», все ж було пов'язане з українською культурою, яку я, так мовити, з самого дитинства, батя, він мій співає українські пісні, і взагалі весь час воно було на слуху, і потім зі слуха воно перейшло в серце і в душу. І, напевно, це саме головне. От навіть тут, от зараз я буквально пару днів назад закінчився, був фестиваль, 9-й фестиваль української культури в Ізраїлі, куди мене весь час запрошують, там і в журі треба сидіти. От там я себе відчував якось як риба в воді. Я розумів, про що вони співають діти. Не мова тут, не в мові справа, в культурі. Дуже цікаво, дійсно, коли ізраїльські дітки, ясно, що їх батьки виїхали з України, і інакше яким чином вони попадуть на цей фестиваль. Але дітки, які
Вони не знають української мови, їм дуже важко говорити, але вони виходять і співають десь там закладено від батьків в душі. Це дуже цікаво, розумієте? І а потім, до речі, там була частинка, потім виходили, мене попросили просто залишитись на якийсь час, щоб сидіти в журі, вже це вже була не українська пісня. Ну, я сижу, як просто дундук, який невідомо для чого він сидить, тому що я не розумію, не в мові, знову ж таки, справа, в культурі. Я не розумію ці ірландські пісні, я не розумію цю культуру. Вона мені, і чесно кажучи, не дуже подобається. Знаєте, коли людина все життя віддала чомусь одному, важко їй. Напевно, це в першу чергу. Тому що я звик врешті-решт, сцена – це ж дуже така зараза така, що якщо людина перший раз вийшла, єдине, що треба йти. От я дивлюсь на молоденьких зірочок сьогодні в Україні, я маю на увазі. Я так дивлюсь, от вона, її продюсер вивів на сцену, її продюсер зробив голос, її продюсер зробив кліп, її продюсер зробив машинку, яка її забрала. Все. А завтра в неї це все закінчиться, і це дуже важко для дитини, якщо вона не прийшла роками. Ян Петрович Табачник завжди каже мудру таку, він багато мудрого каже, але мудру таку фразу. Він каже, скільки людина йде туди, стільки вона йде звідти. Для того, щоб людина, як кажуть, перефразовуючи іншою фразою, можна сказати, що якщо ти пів життя працюєш на своє ім'я, то другу половину життя ім'я працює на тебе. От так само. А якщо людину взяли хай буде не з села, хай буде з міста, і зробили там через всякі сьогодні голоса, фактори, і вчора ніхто, а сьогодні вже зірка, от цій зірці буде дуже важко. Їй все одно буде потім, їй буде легше. Якщо вона поїде в Ізраїль, їй буде легко. Вона і тут не сидить так глибоко. Оця вся культура, яку ти любиш з дитинства. І сьогодні була українська, нічого, завтра буде російська, а потім буде єврейська. Не страшно. А якщо людина все життя цьому віддала, і все життя займалася тільки тим, то в першу чергу це все важко. Так що... Ви знаєте, я вас, в принципі, можу зрозуміти, коли ви говорите про сучасну музику, тому що я сам дитина музикантів. В мене покійний батько був музикантом в Луцьку, а моя мама до цих пір так і викладає в першій музичній школі, Інна Роса така, по класу фортепіано. І, в принципі, оця от їхня тусовка, в якій вони свого часу варились, їхні знайомі, я от пам'ятаю, що казали, що от, раніше, щоб втрапити в філармонію, треба бути не просто людиною, яка от захотіла займатися музикою. Треба бути не лише освіта, а бути справжнім музикантом. Я пам'ятаю, хтось сказав, що філармонія була своєрідною, серед музикантів її називали армією, тому що там треба було 2 роки відтарабанити. Так, це правда. І тому, в принципі, я можу зрозуміти, чому ви саме так, знаєте, сприймаєте от те, що відбувається наразі зараз в нашому шоу-бізі. До речі, не називаючи імен, назв колективів, виконавців, продюсерів, композиторів і так далі, тих, хто творить цей шоу-біз в Україні, переконаний, ви спостерігаєте за тим, чим живе наразі ця галузь в Україні. Що ви можете сказати загалом? Що це відбувається? Зараз шоу-біз – це такий період стагнації, період розвитку чи період занепаду вже такого, ярко такого вираженого? Справа в тому, що я, слава Богу, у мене є програма своя тут на радіо, яка називається «Фафаляля». Це програма пов'язана, це вперше взагалі в історії держави Ізраїль, коли є на радіо, на російськомовному радіо, коли є програма один раз в тиждень, програма йде годину, присвячена суто українській культурі. Програма виходить українською мовою, реклама йде українською мовою, просто до мене
звернувся генеральний продюсер Влад Зерніцький і каже, що в Ізраїлі є, він сам родом з Маріуполя, і хоча, в принципі, Маріуполь, будемо так казати, не дуже, навіть не то, що сказати, не українське, але воно, ну, якби не пронизане українською культурою місто, але все ж таки йому це болить, і він каже, ти знаєш, каже, в Ізраїлі є, ну, це тільки офіційно, 600 тисяч понавиїхавших з України тут. І тому цих людей просто не враховувати, просто ми не маємо права. Є тут російське телебачення, радіо, є узбекські програми виходять, є там, ну, про французьке взагалі. Каже, українських немає, давай замутимо. Я кажу, я з задоволенням. Він каже, в тебе ж стільки артистів, твої друзі в Україні. Будемо робити якісь інтерв'ю цікаві, включення. Одним словом, ми це зробили. Я для чого це кажу? І от завдяки цій програмі я почав вивчати, бо мені весь час треба в кожну програму, ну, мінімум 6-7 пісень. Причому програма, ми її позиціонуємо як різних смаків, різних часів і різних напрямків. Мається на увазі, там є і ретро, є і сучасна музика, і андеграунд може бути, все що завгодно. І я от завдяки цій програмі я почав вивчати український ринок сьогодні, от саме який він є. Я вам хочу сказати, що це дуже цікаво і дуже є просто команди такі, ну просто супер-пупер. Я вам скажу чесно, ще трошки в нашому колективі, в дуеті, у нас так завжди розділялось, Анатолій Васильович, він прихильник старої музики, мається на увазі, що, ну, що гріха таїти, любить то трошки покритикувати молодь, та в принципі і я люблю. Але я все ж таки намагаюся зрозуміти, мені цікаво, коли команда щось робить, і це не говорить про те, що я маю сприймати це з першого разу. Мені все ж таки вже трошки років, і ми навчалися і починали зовсім з іншої музики. Сьогодні вона не може бути така, і слава Богу. Одним словом, завдяки програмі «Фа-фа-ля-ля» я вивчав і продовжую, і, дасть Бог, воно буде так продовжуватися, я буду вивчати українську культуру, популярну музику. І хочу дійсно, хочу ще раз сказати, що є команди дуже, дуже професійні, і мене це, чесно кажучи, це тішить, що є команди, які у яких відчувається потенціал, мається на увазі, і в яких відчувається підготовка. От ще це ж саме головне. Я не люблю, коли команда навчилася там, як в школі колись ми три акорди грає. А ну давай ти будеш це. А давай попробуємо так. Ні, вони слухають музику. Я чую, що вони слухають музику. І саме головне, що оці команди, що мені подобається, це не ті команди, які з'явились на студії. Ти будеш гітаристом, ти будеш барабанщиком. Ми зараз попробуємо. Потім нас сьогодні студія дозволяє з нічого зробити. Що, а оце я добре знаю. І мені подобається, що ці люди, які я просто шукаю їх в інтернеті і чую, як вони працюють наживо, і це дійсно так воно і є. Вони вміють грати, вони вчаться, вони, ну, це профі. Мені дуже приємно, що в Україні сьогодні є. Погоджуюсь, є дуже багато непотрібу, які народили попередні. Який народив попередній непотріб. І, ну, а що? Ну, кожне дерево здає свої якісь там плоди. Да. Ну, що? От, так що ви... я дивлюсь на український шоу-біз з приємністю сьогодні. А ви знаєте, ви обмовили, що, власне, в вашій передачі «Фа-фа-ля-ля» ви вжили слово «андеграунд». Це мається на увазі, чи я правильно вас зрозумів, мова не про те, що ми називаємо, не про попсу, тобто альтернативна музика? Будемо так казати, не те, що можна почути кожен день в цьому чарівному ящику. От, ага. Наприклад, не так давно
не так давно в мене в програмі була команда, яка називається «Чумацький шлях». Да. По-перше, вони там на радіо, це радіо, перше радіо, ну, це популярна музика в основному. Московські виконавці, і, до речі, що мені приємно, дуже часто у них з'являються українські виконавці, але такі, яких ми добре знаємо. Та ж сама «Казка», «Не ангели», коротше, Юра Нікітін робить правильно свою справу, і в Ізраїлі всі слухають, і про «Казку» там взагалі окремий випадок, коли я йшов по вулиці в Ізраїлі, тут, там, де ми живемо, в Натанії, і думаю, чи в мене шиза якась, чи що? Я чую українську мову, десь я, типу, на звук пішов, дивлюсь, такий невеличкий магазинчик, який заставлений весь діджеївська апаратура. Там стоїть відповідний пацан такий, якого не видно і за тату, взагалі, і за цих дредів. І він стоїть, і так от стоїть, і у нього голова просто відривається. І я слухаю, плакала. Та-та-та-та-та, і плакала вона. Думаю, що ж таке? І от я там стояв хвилин, напевно, 20, і 20 хвилин крутилась тільки «Казка». Тобто цьому хлопцю ніхто грошей не платив за ротацію, йому ніхто не казав, що це добре, йому це просто подобається. Я думаю, ну, напевно, в цьому щось є. Ну як? Я б, наприклад, чесно, я скажу, я б не звернув би увагу на цю пісню. Пісня, ну там сучасний там саунд, все. Ну, але все ж таки там щось є, і тому кожний з моїх колег мого віку має замислитись, якщо весь світ неможливо підкупити, якщо весь світ каже, що це добре, значить треба щось передивитись свої погляди на сучасну музику, значить трошки все пішло вперед. Ну, ви знаєте, на рахунок от якраз колективу «Казка», то я сам, відверто кажучи, не можу знайти відповідей на запитання самого феномену цього колективу, тому що, в принципі, музика абсолютно не моя. Я більш мені притаманна важка музика, дуже важка, хоча я, скажімо так, не розподіляю музику на хорошу і погану. Є музика, яку я розумію і яка мені, скажімо так, ну, не подобається. Відверто кажучи, я з однаковим задоволенням слухаю там, не знаю, Cannibal Corpse, Napalm Death і Diana Krall в той же час. Тобто класичну музику, будь ласка, в мене шопеновські ноктюрни на телефоні, в мене збірка є, мені це як на добраніч, як колискова звучить. От, тому от феномен. А от на рахунок колективу «Чумацький шлях», от які, про який ви згадали, що у вас був, так, я також пам'ятаю, я роки три тому назад почув, але я навіть не знав, я тоді не знав, що це за колектив. В їхньому виконанні була пісня «Соколи», але вони її виконали польською мовою. Вони от саме з таким, альтернативна музика, з драйвом таким, з гітарками, все. Я у товариша почув, кажу, слухай, а що це таке? І от він мені розповів про цей колектив. І, наскільки пам'ятаю, «Соколи» стали, їх визнали однією з кращих взагалі рок-груп. Я не пам'ятаю тільки, що це був ті конкурс. Ті «Соколи», які поляки співають, це ті «Соколи», так? Так, так. Тобто, наче оце от гурт, він виконав пісню «Соколи». Я зрозумів. Ну, я коли почув, ну от я знову ж кажу, я шукаю, перешерстив багато всілякої музики української, і весь час шукаю щось, ну, щоб воно було не те, що, наприклад, ну, кожного дня можна послухати. Тому що я знаю, що багато моїх і друзів, і взагалі, слава Богу, вже незнайомі люди заходять на сторінку і слухають, дивляться цю програму, і мені пише, що ти дуже дякую за те, що ми слухаємо музику, яку ми, чесно кажучи, в Україні не завжди чуємо. Так от я хочу сказати, що я коли натрапив на оцих на «Чумацький шлях», я коли почув вступ, я був впевнений, що зараз почнеться, я не знаю, як цей стиль називається, коли отак от скрипляють внизу. Як?
Да, їх там маса. Треш, метал, дез, метал, грайндкор, горграйнд, не знаю, хардкор, металкор, дескор, кросовер. Тут можна перераховувати. От. І коли я після цього вступу почув чоловічі голоси, саме чоловічі, не хриплящі, а які співаються. І оцей, так мовити, оцей симбіоз оцього, того драйва, то, що я люблю гітарного, і все ж таки там молодець Deep Purple, вона все ж таки накладає, так мовити, свої. І мені настільки сподобалось оце, і я так дивлюсь на продюсера програми, який весь час сидить зі мною в студії. У нього, я дивлюсь, очі піднімаються, бо у них на радіо практично такої музики ніколи не буває. І я так дивлюсь, він починає кидати головою. Йому подобається це. Він не зовсім розуміє, там, що там українською мовою про що співається, але пісня називається, до речі, «Ламай». Буде можливість послухати, дуже цікаво. От ви згадали Deep Purple. Все-таки, ви знаєте, я от... У мене асоціація з вами, я пам'ятаю ще от перші світлини, які я побачив, це ви, звичайно, з бас-гітарою. Все-таки вплинув на вас Гловер, як на музиканта? Ні, ну, чесно кажучи, для мене Deep Purple – це, як би сказати, розумієте, в той час були зовсім інші музиканти, на яких ми молилися. Мається на увазі там той самий Пасторіус, так само, як сьогодні мій син дивиться на Маркуса Міллера. О, і тільки хотів сказати, так. Маркус Міллер. Ні, ну це вже інше, так мовити, покоління. А ми, розумієте, ми дивились на Deep Purple як на загальне щось таке от... ну, чесно кажучи, там же, як на басиста, там особливо немає такої школи, як школи. Ми ж, знаєте, як кожна людина щось шукає для себе в кожному конкретному комусь випадку, те, що йому може чи знадобитися, чи більше подобається. І тому я не думаю, що там можна було щось для себе взяти саме з точки зору інструменталістів. Ясна річ, що Пейс для барабанщиків – це ясна річ, що він Бог. Але все ж таки дивились на інших музикантів, на інші. У них, ну якби, я не знаю, чи це правильно сказати, це не була команда, де з явно такими вираженими інструменталістами. Це була отака купа, така команда, яка, хоча, в принципі, Джон Лорд, це ж людина, ну, з... Для мене це святе. Джон Лорд, Кучі-Кучі-Мен, його проект, це просто. Диригент симфонічного оркестру, це ж просто не пацан, який, давай попробуємо так. Він ж в курсі справи. І от, до речі, я не так давно дивився, оце вже він коли помер, з новим клавішником, і таке враження, що оцей клавішник більш молодий, таке враження, що він народився між пальцями у Лорда. Він настільки все точно повторює, все, що він робив. Це говорить про те, що ота команда, вона, ну, якби трималась купи, і кожного окремо неможливо якось так от виділити, розумієте? А ми, що стосується музикантів, ми слухали зовсім інше. Ми слухали «Земля, вітер, огонь», «Чикаго», «Кров проти сльози», там, де можна було дійсно послухати окремо там бас-гітариста, окремо там барабанщика, Біллі Кабам барабанщик. Ну, трошки по-іншому. Ми, як музиканти, виховувалися на іншій культурі, але слухали Deep Purple, це... Ви знаєте, я от хочу вам сказати, на рахунок, от ми заговорили сьогодні про такий old school, Purple, там, Цепеліни, Дорзи можемо пригадати, там, Фокус, от нещодавно я, до речі, познайомився з цим колективом Фокус, я послухав їхню пісню, яка називається «Hocus Pocus». Там настільки, я такого вокаліста ще, ну, не чув, який використовує в тій музиці 70-х, хард-рок 70-х років, йодель.
Ну, це просто ну, такий симбіоз. В мене ж ну, борода дибом стала, як я почув. То от мені доводиться спілкуватися в Луцьку з молодими людьми, з молодими музикантами, взагалі з меломанами. І ви знаєте, така цікава тенденція у нас пішла, що молодь, яким, наприклад, зараз ну, там, по 15, ну, плюс-мінус 2 роки туди-сюди. Вони абсолютно добре знають, хто такі Річі Блекмор, вони знають, хто такі Black Sabbath, хто такі Осборн. Вони слухають стару музику. Вони навіть, от багато моїх однолітків не знають, хто це, що це. Для них це так, порожні слова. А от молоді люди, я не знаю, чи можливо в них зараз, знаєте, така... ну, покоління, в якого присутній отой смак музичний справжньої музики. От для мене це навіть самого дивує чомусь. Єдине, що якби от, наприклад, мій син, він ніколи такої музики не слухав, і тому у нього не лежить душа. Він це ж все, що ви зараз назвали, це ж рок-музикант. Да, так, це рок. Наприклад, ніхто ж з хлопців, от з тих, про яких ви казали, з Луцька, ніхто не пригадав ні Завінова, ні Шортера. Мається на увазі джазових музикантів, mm-hmm. джаз-рокових. Тому що для цієї музики дуже багато треба вчитись. Це просто неможливо просто взяти і знімати той самий Deep Purple. Да? Ну, наприклад, гітарист, який може там зіграти в фаді з Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Йому не обов'язково треба закінчувати там якийсь виш музичний. Розумієте, це все ж таки музика, вона смакова, але вона більш не потребує підготовки серйозної. Тому, і слава Богу, якщо людям молодим це подобається, хай краще вони це слухають. Тому що є ж, на жаль, багато зразків, по яких ми не хотіли б, щоб наші діти виростали. А, наприклад, мій син, він цієї музики взагалі не знає. Він задоволений мій послухає, і все, я йому поставив концерт з Кавердейлом. Як же ж вони називаються? White Snake. White Snake? Так. Да. О, і він послухав, нічого себе. Ну, там дійсно, там є що послухати, і там, ну, взагалі, там зовсім це космос. От. Але все ж таки він навчається, і навчався, і буде зовсім на іншій музиці. Він слухає Маркоса Міллера, він слухає там зовсім, він навіть американську попсу таку з елементами джаз-року. Він це слухає. Нічого, хай буде все, хай буде будь-яка музика. Головне, щоб не били моти один одного. Це точно, абсолютно з вами поруч. До речі, а як от, от ви кажете, що в Ізраїлі, у вас, у всяк випадок, у вашому місті, де ви живете, ви почули українську пісню, працює mm-hmm. радіо, ви казали, 600 тисяч, да, приблизно, українців в Ізраїлі наразі, ну, серйозна кількість. А як місцеві, наприклад, сприймають українську музику, та й загалом ставлення місцевих корінних ізраїльтян до України, до української культури, до українського етносу? Справа в тому, що, як в принципі, в будь-якій країні, де є багато представників різних національностей, кожний займається, ну, якби клуб по інтересах, по зацікавленостях. Мається на увазі, що, наприклад, якщо ресторан російський, туди ізраїльтяни не прийдуть. Якщо це ресторан французький, туди будуть ходити французи. Якщо це концерт там української культури, ясно, що всі прийдуть на цей концерт вихідці з України. Але що стосується радіо, є можливість, я не знаю, просто вони, напевно, що не сильно відслідковують, тому що, крім того, що це радіо можна, ну, якби в основному зараз слухають, є аплікація першого радіо, слухають через інтернет, але багато ж людей слухають і 89.1 через машину, через приймання.
Я навіть не знаю, наскільки їм це подобається. Ну, а у всякому разі, от я вам просто пропоную по вівторках, хай це не буде рекламою, просто я вам кажу, вівторок з 8 до 9 вечора на першому радіо, оце йде програма «Фафаліля», і я, як правило, включаючи або прямий ефір в себе, або я в себе на сторінці ділюсь їх прямим ефіром, і ви можете побачити, скільки там людей збирається, і що вони пишуть про це. Людям дуже подобається. Подобається те, що, тому що люди, які живуть в Ізраїлі, вони не мають можливості чути українську музику, і тому ясна річ, що для них це як віддушина. Вівторок зібратись, послухати, щось там старе пригадати, щось нове послухати. Напевно, може, щось їм не дуже подобається з молодої музики, але це не так важливо. Їм головне почути українську мову. Сидить чувак якийсь там, розмовляє українською мовою, може, не дуже там літературною, але все ж таки вони навіть такої можливості немає між собою поговорити, тому що, ну, якби забувається все. А тут сидить дядько, сидить і там Лєпін Гарбатова, щось розповідає, кожен раз там беру якийсь там регіон, там сьогодні Черкаська область, розповісти щось про Черкаси. Десь інтерв'ю обов'язково, о, Паша зібрав в інтерв'ю, о, привіт, Дімка, як, що там справи, все. Я поясняю всім нашим зіркам, до яких я дзвоню, кажу, що бажано ми розмовляємо українською мовою. У нас немає, у нас з політикою взагалі нічого не пов'язано в програмі, тому що ми ж розуміємо, де ми знаходимося, ми розуміємо, скільки нас людей слухають, яким, може, не дуже подобається українська програма в Ізраїлі. Нічого страшного, ми робимо вигляд, що ця програма йде вже 30 років тут. І бо нічого страшного, вам не подобається, послухайте, ви собі не уявляєте, як це цікаво. Не подобається мова, я вам перекладу, які проблеми, я вам зараз все переведу. На євриті виходить, наїдеш, пожалуйста, зараз ми все зробимо. Тобто люди мають зрозуміти, що це робиться не в піку комусь, а це для того, щоб люди з України, вони відчували собі. Я ж просто дивлюсь, як тут от є ресторанчик такий французький в Натанії, і там збираються французи. Я дивлюсь, як вони кайфують. Я впевнений, що вони сидять і не опльовують там єврейську культуру, чи українську, чи російську. Вони кайфують від того, щоб свої зібрались. Отак і хочеться, щоб тут збирались свої, і дасть Бог, коли ця програма розкрутиться, може до такого рівня, щоб можна було б привозити сюди українських артистів, так як привозять російських, і які збирають там аншлаги. Так що хотілося б. Хоча більше всього хотілося б приїхати в Україну і там працювати в концертах. Отак. Дмитро Лазарович, як часто буваєте в Україні, зокрема в Луцьку? Не буваю, от 5 років не був. І весь час збираюсь, і щось не виходить, якісь плани, щось, ну таке. Ну, дасть Бог, я, якщо все буде нормально, все ж таки на весну, напевно, приїду. Як приїдете в Луцьку? Що? Як приїдете у Луцьк? Першим ділом куди підете? Кого відвідаєте? Піду в Карамельку. Бо там, знаємо таке. Там всі... Не знаю, чи воно ще є в центрі, так? Я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю. В першу чергу піду до свого друга, до Володимира Семеновича, до Володі Селюка. Він дитячої хірургії там на ой слухай я вже там де літак стоїть так дитяча лікарня стоїть, це ж обласна лікарня, так це обласна дитяча, да, от в першу чергу до нього піду, от, а ну потім буду зустрічати з друзями. Взагалі, от головне, коли згадуєте головне... про Луцьк, про що згадується найперше? Ну, знаєте, якщо взяти, наприклад, добу 24 години, то якщо ми були десь не на концертах, а коли я був вдома в Луцьку, то із 24 годин, напевно, що 20 чи 18 я знаходився на студії в будинку культури. В Олексі. Так, на третьому поверсі.
В принципі, особливо більше нічого. Ну, там деколи приходили друзі, і ми десь могли собі десь дозволити десь собі зустрітись, каву попити десь. А так, в основному, я знаходився тільки там. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що зараз там на третьому поверсі. Є якась там студія чи немає? От ви знаєте, відверто скажу, навіть сам не знаю, чи там є. Мені здається, що немає вже нічого. Щось мені підказує таке. Я вам скажу більше. Я не знаю, чи у нас взагалі є в Луцьку студія, де можна було сісти записатись. Тому що я ще пам'ятаю кілька років тому назад, коли я грав в колективі, коли я співав ще, то коли нам сказали ціни по Луцьку, щоб сісти в студії, записатися, ну це було просто щось неймовірне. Таке було відчуття, що прайс прийшов з Києва, щонайменше з якоїсь професійної студії. І ну зараз, скажімо так, цим, щоб сісти в студію, там, знаєте, якесь навіть елементарне демо накидати, цим немає ніяких проблем. Комп'ютер є, програма є. Єдине там, ну може там на барабани треба десь взяти тригери, попідключати, прописав, плагіни понакладав, все нормально, звів докупи, уже якась демка є, більш-менш така. От. Ну, а от тоді ми саме таким макаром записували, наприклад, альбом. У нас приїхав мужик зі своєю студією, ну, знову там, з апаратом, все підключилися, відіграли кожен, звели, от і все. Так що, а от чи є у нас зараз де студії, де записатись? Тому що в мене, знову ж таки, асоціація, що у нас, ну, от така от єдина була студія, це от Олекса, покійного Онишка, про яку всі знали, говорили, в кого була на слуху. Там просто фізично була можливість, була вокальна кімната, куди можна було ставити, там, наприклад, ті ж самі барабани ми записували, і апаратна кімната, воно хоч щось нагадувало студію. Але я знаю, що, наприклад, там Саша Кузьміч, якого в народі називають Кузя, він продовжує працювати вдома, і ми з ним деколи там спілкуємося, чисто технічно, бо я у нього завжди запитую, бо він такий, він всякі новинки такі, він перший пізнає, я йому до нього дзвоню, як щось там треба, і якщо йому там треба послухати, він завжди мені відсилає, а ну послухай, я тут звів, все правильно, все неправильно, таке, от ми з ним якби на зв'язку більш-менш. А так, напевно, що є з молоді, я впевнений, що хтось вдома сидить, якісь там хоум-студії. Просто інша справа, що мені там деколи приносять демки, інша справа, що люди якби не дуже цікавляться тим, як воно має звучати, який має бути саунд, як по балансу, по зведенню, вони не дуже цікавляться і якби тільки надіються на своє вухо, а воно не завжди йому можна довіряти, якщо людина цим не займалася, знову ж таки, півжиття. От, ну нічого. Спостерігаєте за подіями в Україні? Ну а як же? Дружина моя ображається на мене, що в мене iPad не виключається. От, ну, я так по різних, я якби не дуже люблю це про це говорити, але ясна річ, що в мене є своя думка по цьому з цього приводу, мається на увазі з політичних всяких штук. І в мене у нас тут окремо стоїть коробочка, через яку я дивлюсь всі українські програми. І ясно, що я через YouTube теж всі, ну, мається на увазі, основні всі, щоб не називати всіх, всі основні канали, де всякі ток-шоу, і це я важко витримую, коли вони починаються бійки між собою, це для мене це не політики. Але, в принципі, я в курсі справи всіх, так мовити, подій. І все, знаєте, і в принципі, я ж весь час на зв'язку з друзями, які в Україні живуть, і я в Фейсбуку досить потужно сиджу, і хоч не хоч, я читаю ленту цю, і стрічку всю, і бачу, хто що пише, і як між собою люди чуплються. Ну, одним словом, я все бачу.
Якби вас, от я вас запитаю, як ви б могли б загалом якимось одним словом охарактеризувати те, що відбувається в Україні зараз в плані політичному? Ну, одним словом, я не знаю, я все ж таки, я настільки пісіміст, що заставляє себе бути оптимістом. І тому як оптиміст, я можу сказати, що зараз такий перелом, але який дуже сильно затягнувся. І я би хотів, щоб, як, в принципі, і всі нормальні люди, я б хотів, щоб це все, скоріше, закінчилось. Але все ж таки, мені здається, пісіміст перемагає поки що в мені. Ну, не знаю, важко, важко. Одним словом, важко, тому що, знаєте, є, для того, щоб пояснити, є такий анекдот, він може не дуже для ефіру, але я буду намагатись. Коли спрашують у Равіна, запитують, чого, що можна в синагогу, коли людина заходить, що можна робити, що не можна. Він каже, головне, що не можна, це не можна танцювати. І все. Ну, ще не можна займатися коханням. А це чого, каже, можна збитися на танець. Так, я можу сказати одним словом, але можу збитись на танок. Так що я краще не хочу я про політику. Воно ж, розумієте, чому я з багатьма своїми, ну, не друзями, а знайомими, чому я прощаюсь дуже часто в цьому, в Фейсбуку. Таке враження, що люди неадекватні, вони настільки впевнені в своїй правоті, хоча мені дуже прикро і жаль цих людей, бо от від них нічого не залежить, вони нічого не знають. Там наверху щось крутять між собою, а люди нічого не знають, і вони із-за цього між собою, родичі, один з одним, дружина з чоловіком, розходяться, сходяться. Воно не стоїть цього, воно не... Людське життя, воно таке, от воно закінчилось, і все. І що ж ви доводите один одному? Що ж воно дає? Я розумію, хочеться, щоб було так, як ти хочеш. Ну, але ж не завжди так буває. Ну, що ж, комусь подобається Кавердейл, а комусь іконостас Михайлов, то що ж зробиш? Так, абсолютно з вами погоджуюсь, підписуюсь під кожним вашим словом, що на превеликий жаль, от та ситуація якась незрозуміла і психоз якийсь в суспільстві, коли дійсно на цій політичній, на політичному підґрунті між собою пересварюються абсолютно близькі, рідні люди. Це, ну, просто це переходить, перетворюється в такий театр абсурду, на превеликий жаль. Ви знаєте, не хочу якось так от... Про щось сумне, Дмитро Лазарович, от я хотів би, знаєте, все-таки підходи потроху на час спливає, хотів би, щоб звернулося до наших телеглядачів, до лучан, до своїх всіх. Все-таки попереду стільки свят, побажайте щось хорошого, все-таки давайте ми вашого песиміста так от трішечки так задвинемо і нехай оптимісту дамо таку от дорожку. Як кажуть просунута молодь, не будемо ми пісіміздити. Ну, да. Це, да. Ну що, дорогі друзі, що я хочу сказати? Я обов'язково... Що? А, да. Мені дружина підказує, щоб я показав нашим глядачам отаку штуку в мене є. Бачите? Угу. О, яка гарненька. Я от хочу, щоб оця... От це вона чи він? Я навіть не знаю. Я думаю, що він такий справжній, такий жовто-блакитний патріот. Я хочу побажати, щоб оце тваренятко, щоб воно принесло всім нам мир в цьому році. 2020 все ж таки гарна, все ж таки цифра така, скажіть, 2020. Тим паче, що воно дуже мені нагадує, євреї, як правило, бажають на дні народження, вони кажуть завжди до 120. Я не знаю, чому так, а ми навіть шуткуємо, тому що тут, наприклад, якщо кажуть, що медицина ізраїльська, да, дійсно медицина тут на рівні, але попасти, наприклад, там до якогось лікаря, якщо це не терміново,
Це, ви не повірите, на 3-4 місяці вперед треба замовляти. І завжди кажуть, так а що спішити? Вони ж до 120 років живуть, так що у них є час. Знаєте, як такий давній вже такий анекдот, такий ходить, що стара людина каже, я не хочу до 120, я хочу до 119. А чому? Каже, щоб написали, що помер передчасно. Так я хочу сказати, що я хотів би побажати дійсно своїм всім друзям. Ну, в мене, я не знаю, в Луцьку стільки знайомих, стільки друзів, що мені, друзів, напевно, не так багато, їх не має бути багато, але все ж таки знайомих стільки. Я пам'ятаю, коли я жив в Луцьку, і в основному, ясно, що я їздив, я дуже люблю їздити на авто, просто в мене шиза якась. Якщо б була в мене можливість, я би навіть, мені здається, навіть в кухню їздив би на авто з кімнати просто. Я пам'ятаю, що завжди, коли я хворів, от це для мене перше, як просто лікування, сажусь в машину, просто кудись їду, і дійсно якось легше. Але все ж таки, коли я мав таку можливість, от ми там виходили в день, там десь йти дійсно каву попити, все. І я пам'ятаю, як приємно ти йдеш, і практично, напевно, з кожним другим здороваєшся. І не тому, що просто там люди ходять і їм нема що робити добре, а дійсно ти їх знаєш, цих людей. Я б хотів от цим всім знайомим своїм і незнайомим побажати, щоб 2020 приніс дійсно мир. Можна говорити про здоров'я, про все, що завгодно, але якщо мир, дуже мені, не хотів про політику, дуже мені важко дивитись оці всі кадри з Луцька, коли привозять хлопців. Ой, не дай Боже. І хотів би все ж таки, щоб був мир, і щоб люди посміхалися, і щоб та кількість кафешок, барів, пабів і ресторанів, які є в Луцьку, щоб вони були дійсно, як і завжди, забиті народом, щоб всі сміялися один одному, щоб всі пили каву, і навіть не тільки каву. І щоб, як це завжди кажу Володі, своєму другу Селюку, кажу, щоб в тебе було поменше роботи, тому що він дитячий хірург. Угу. Щоб дійсно у лікарів було поменше роботи, а у музикантів побільше. І як завжди, це вже домашня така заготовка, я завжди в концертах, щоб ваші гаманці і шлунки були повними, а душі і серця відкритими для пісень, для радості. Одним словом, для всього того, що вам завжди пропонував спочатку ансамбль, а потім дует «Світязь» у своїх концертах. З наступаючим Новим роком, хто святкує Різдво одне, хто інше, всі святкуйте, не звертайте нікого уваги. В будь-якому випадку ми всі люди і ми маємо поважати один одного. А у ворогів наших, нехай горлі пір'я поросте, вони на те заслуговують. Супер. Що ж, дякую, Дмитро Лазарович, за те, що знайшли час для нас, що вийшли з нами на зв'язок. Було надзвичайно приємно з вами познайомитись, поспілкуватися. Сподіваюся, що все-таки весною ви приїдете в Луцьк, і ми з вами побачимося вже в цій студії і будемо сидіти один проти одного не через телевізор, а вже от буде там між нами максимум планшет чи ноутбук. Дай Боже. Знову тоді до зустрічі. До зустрічі. З наступаючими святами. Всього найкращого. Дякую. Що ж, шановні телеглядачі, з нами на зв'язку був заслужений артист України, музикант, співак-композитор Дмитро Гершензон. Що ж, ми робимо паузу в нашому ефірі, потім у нас ще запланований інформаційний випуск. Ну що ж, я пропоную в наш ефір додати трішки братів Капранових. Увага на екран.